І я інформую ту позицію, яку вони висловили на цій нараді. У випадку, коли буде прийнятий незбалансований закон, міжнародні організації припинять співпрацю з Україною. І в Україні буде дефолт з усіма наслідками, які від цього витікають. Тому, шановні колеги, я би дуже просив пікетувальників, я спеціально зараз говорю голосно, щоб вони мене почули, в зв'язку з тим, що ви заблокували роботу комітету парламентського, комітет не зміг підготувати спільний проєкт. Ще раз будете так діяти і блокувати, взагалі це питання розглядатись не буде. Крапка. Тому я прошу організувати роботу комітету і Верховної Ради, а тим провокаторам, які блокують роботу комітету і Верховної Ради, подякуйте ті вкладники, які сьогодні не знають, як повертати вклади. Тому, шановні колеги, я ще раз підкреслюю, без розгляду комітету трьох законів, які внесені, в тому числі і Національного банку України, і виробки спільної позиції, Верховна Рада не зможе прийняти рішення. Пікетувальників прошу допомогти роботі комітету, а не заважати йому в цій роботі. Дякую.